you <laughs> Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал Білий Дім про промову Путіна на нараді. Абсурд! У Білому домі вважають, що зміст промови президента РФ Володимира Путіна на параді 9 травня в Москві є брехнею та абсурдом. Припущення, буцімто то війна, яку веде президент Путін, була спричинена планами Заходу. Це явна брехня та абсурд, сказала речниця Білого Дому Джен Псакі. Інші заяви Путіна на параді є ще однією версією перегляду історії, яка набула форми дезінформації і вже мали місце в російських методичках. Псакі назвала Путіна і Кремль фабрикою дезінформації. Що більше Байден вважає, що президент РФ Володимир Путін став заручником війни і у нього немає можливості вийти з війни з Україною. Байден назвав Путіна дуже обачливим і зазначив, що його непокоїть, що зараз у нього Путіна немає виходу з цього становища. Байден сказав, що намагається зрозуміти, що з цим робити. Зазначається, що Путін помилково припускав, що вторгнення в Україну призведе до розколу НАТО та ЄС. Натомість США та багато європейських держав прийшли на допомогу Україні. Те, що Путін не може вийти з війни, це не зовсім відповідає дійсності, адже будь який вихід знаходиться там, де вихід. Тому Путіну для того, щоб вийти з війни, потрібно просто вивести війська з України. Важливо, що виведені вони мають бути із Луганської, з Донецької областей, із Криму, які окуповані Росією. Якщо ні, ЗСУ, які героїчно боронять нашу землю, просто знищать армію Кремля. І тоді у Путіна дійсно не буде вибору, бо жоден диктатор не залишиться при владі після програшу у війні. Наразі Україна та Росія два різні світи. Щоб зрозуміти всю прірву між риторикою Путіна та риторикою Зеленського, в принципі, достатньо прочитати, почути фінальну фразу в кожному з. Виступів, вічна пам'ять усім, хто загинув під час Другої світової війни, говорить президент України. Слава нашим доблесним збройним силам за Росію за перемогу. Ура! Так закінчує свою промову російський президент у першому висловлюванні біль за загиблими будь-якої національності з будь-яких країн, повага до пам'яті, відсутність войовничої агресивної модальності та захоплення війною. Уявити собі ура з вуз Зеленського якось не виходить. Втім, незважаючи на те, що багато чого дійсно зрозуміло за фіналом, давайте подивимося, і на зміст цих промов уважніше. Насамперед слід визначити так звані екстралінгвістичні чинники, тобто те, що не належить безпосередньо до промови, але впливає на сприйняття виступів аудиторією. Звернення Зеленського записане та супроводжується відеорядом та музикою. Путін вже виголосив свою промову наживо. Багато хто при цьому звернув увагу на те, що він тримав у руках не аркуш паперу чи папку, а маленький блокнот і часто перегортав сторінки, що безумовно створює відчуття штучності. При тому, що відеозвернення Володимира Зеленського було записано, у глядача, виникає відчуття, що промовець дивиться кожному в очі, вимовлять. Слова, які дійсно відчув, пише журналіст Ксенія Туркова. Володимир Зеленський починає своє відеозвернення із запитань метафор: чи може весна стати чорнобілою, чи буває вічний лютий? І сам від імені українці відповідає на них. Так цікаво, що питання йдуть одразу без вступу, дорогі українці. Цей прийом створює відчуття прямого діалогу за аудиторією, близькість президента до тих, з ким він говорить. Ще один важливий нюанс: Зеленський одразу ж говорить про сягодення. Він починає промову з посилань до того, що відбувається зараз. Зовсім не так, як у Путіна. На самому Початку ряди звернень з використанням радянської форми, товаріщ, шановні громадяни Росії, дорогі ветерани, товаріщі, солдати та матроси, «Сержанти та старшини, мічмани та прапорщики, товариші, офіцери, генерали та адмірали, вітаю вас із Днем Великої перемоги. Цікаво, що у своїй промові Путін жодного разу не вимовляє слова зло, не наводить чіткого визначення, що є зло насправді. У той же час у промові зеленського слово зло зустрічається більше десяти разів. Зло повернулося тільки з іншими слоганами, говорить він. Український лідер вимовляє це слово знову і знову, ніби наголошу що він не боїться зла і готовий глянути йому в очі, тому що, як він сам каже, будь-якому злу, врешті-решт, приходить кінець. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Розумовського, тисніть на дзвіночок. Також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях, будьте здорові та бережіть себе.